кінорежисер, а також кінопродюсер Сергій Скобун є гостем програми «Чернівці сьогодні». Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю в Чернівцях. Я знаю, що нещодавно ви повернулися з Іспанії, де мали нагоду дивитися, як відбуваються зйомки «Рембо 5», так спостерігати, як бере участь у цих зйомках Сталоне сам. Так, це правда. І нам повезло побувати на знімальному майданчику. Це була Іспанія, острів Тенеріфе, це такий Канарський архіпелаг. І на цьому острові знімався фільм «Рембо 5» за головною ролью Сильвестра Сталоне. Це було таке, знаєте, несподівано для нас взагалі івент такий був. От нас туди запросили друзі, з якими ми товаришуємо. От під час нашого туру «Легенди Карпат», які ми презентували в Іспанії, також були присутні іспанські митці, кіномитці. І ось коли ми приїхали в Іспанію, нас запросили на знімальний майданчик. Для мене це був такий потужний бонус. Я побачив, як працює голівудська компанія, як працюють іспанські компанії під час зйомок цього процесу. І як вони працюють? Напевно, все злагоджено, так? Цілий механізм? Насправді ні, тому що це копродакшн такий між іспанською компанією, голівудською, американською компанією і болгарською. Мене здивувало, як болгари підтягнули такий потужний проект. Є така компанія «Бояна». Ось, і оці три компанії з собою представляють три зовсім різні ментальності. Американці дуже швидкі в прийнятті рішень, дуже вони такі, знаєте, енергійні. Болгари більш-менш спокійні, а іспанці дуже такі, знаєте, повільні, зовсім повільні. І оце такий, знаєте, коктейль трьох ментальностей робить знімальний процес трошки важкуватим. Чому підключили іспанську компанію? Тому що це вигідно Іспанії. І Іспанія поклала умови голівудській компанії, щоб вони ввели в знімальну групу ще іспанських громадян. Тобто на знімальному майданчику могло бути до 1000 іспанців, місцевих мешканців, які приймали участь в знімальному процесі. Тобто вони працювали там, вони грали якісь другорядні ролі, ну, в такому плані. І, наскільки мені відомо, один знімальний день коштує 300 тисяч доларів. Ого. Тобто 300 тисяч доларів – інвестиція в іспанську економіку. Це дуже потужно. Так, це колосальна сума. Так. І також мене здивувало, як працює Сильвестр Сталоне. Знімальний процес, сцену знімали на невеличкій такій вулиці, яку орендували у міста, всіх місцевих мешканців виселили, заплатили їм певні суми грошей, щоб вони там собі зняли або готель, або переселилися до своїх родичів. І ось цю вулицю повністю перекрили, перефарбували фасади, завели якусь рослинність туди повністю. Ось. І у цю вулицю вони хотіли показати як мексиканську, тому що вона дуже була схожа на мексиканський певний такий, знаєте, пейзаж. І для Сильвестра Сталоне зняла окремий будинок, де він входив в образ. Ага. Він входив в образ, ні з ким не спілкувався взагалі. Він себе налаштовував на якийсь певний такий емоційний стан. І ось коли він вже був готовий, він по рації передавав: «Я готовий». І під'їхав джип, машина з охоронцями, він сідав в цей джип, і його провозили аж 50 метрів по знімальному майданчику, він пішки не хотів йти, щоб ні з ким взагалі там не пересікатися або поглядом, або ніяких розмов. Щоб не втратити це налаштування. Так, так. І як тільки він під'їжджав до знімального майданчику, відкривались двері, охоронці шинкувалися в таку шеренгу, відкривали парасольки, і він в капюшоні заходив у цю шеренгу, налаштовувався так емоційно, щось про себе там говорив, і заходив на знімальний майданчик. І цікаво, коли ми, а я був на знімальному майданчику разом з своїм сином, з Олександром, і я бачу, що вся знімальна команда, оператори, гримери, костюмери, ніхто навіть не дивиться на нього. Я зловив себе на мислі, що дивлюсь на Сталон тільки я і мій син. І все. Тобто там є такі певні внутрішні правила, по яким не можна взагалі заважати головному герою заходити в емоційний стан. Так. От він відпрацював там. Вернувся в машину, його відвезли. Я бачив три такі дублі, при яких його підвозили, відвозили, підвозили, відвозили. Він дуже гарно виглядає. І в його рухах багато енергії відчувається, хоча йому 72 роки. От, він дуже такий, знаєте, енергійний. Ну, від нього спорт, просто, напевно, допомагає йому тримати напевно, себе в тонусі. Напевно, він себе тримає в певній фізичній формі, такий потужній. Плюс він емоційно себе ще накручує, він себе накручує емоційно. Ось охоронці заважають взагалі нікому підходити до нього. І його спілкування відбувається тільки по рації.
Тобто я познайомився з його продюсером і був присутній при тому, коли продюсер розбирав сцену, в якій був присутній Майк і Сильвестр Сталлоне. Тобто це внутрішня зйомка, кімната, і в цій кімнаті зустрічається Сильвестр Сталлоне з наркобароном. І цей наркобарон спілкується з ним в певних таких, знаєте, діалогових сценах. Uh-huh. І от продюсер каже: будь ласка, містер Слая, його називають містер Слай. Uh-huh. Сильвестр Сталлоне Слай. Містер Слай, будь ласка, перемістіть, будь ласка, трошки лівіше. Будь ласка, наркобарона правіше, там рослину перемістіть. І в такому плані відбувається цей знімальний процес. Це дуже цікаво, це дуже захопливо. І насправді панує така атмосфера на знімальному майданчику, коли люди такі піднесені, вони обмінюють інформацією. Дуже цікаво було почути в розповіді, як люди знімали фільм «300 спартанців», як знімався фільм «Виживший», які були відгуки під час зйомок цього фільму «Виживший». Так. От, як це було важко, коли вони прилітали з одного кінця Америки в інший, де вони знімали цей фільм посценово, покроково. І наскільки відверто головний герой цього фільму себе спозиціонував і за це отримав Оскар. Нарешті. Нарешті він отримав Оскар. Так. Ну там справді були під час зйомки зима, правильно, сніг натуральний. Так. Це була взагалі жахлива абсолютна ситуація. Режисер цього фільму, він настільки фанатично входив в цей образ, і він вимагав, щоб всі актори проживали ті моменти достовірно. Тобто, якщо це була холодна вода, він повинен буде занурнути всю холодну воду. Якщо це була холодна земля, він повинен буде повзати по цій холодній землі. Розповідали, як вони знімали цю сцену з медвідем, так, коли цей медвідь напав на головного героя фільму, як вони побудували певну таку машину, на яку чіпляли Ді Капріо, і цю машину його по деревах, по землі там розкидували. І це все розповідало, секрети знімального процесу. Розповідається абсолютно так вільно. Після цього хочеться заново подивитися цей фільм, правда? Абсолютно. Ти вже почув певні секрети, де там був якийсь, там, знаєте, брак. От, але цей брак вони ввели в цей фільм. Тобто цікаво було зсередини побачити цей процес. На жаль, мені не вдалося поспілкуватися з Сильвестром Сталлоне, до нього нікого не допускали, uh-huh, навіть місцевих журналістів. Uh-huh. Абсолютно було табу на певне інтерв'ю. Він був в образі, він був в емоційному стані, в якому він хотів, ну, заходити в кадр. Uh-huh. І в попередніх фільмах він був режисером сам. Uh-huh. Тобто він був і режисером, і актором, і сценаристом. А в «Рембо 5» він актор і сценарист. І він вирішив зосередитись на своїй головній ролі, щоб ввести себе в цей емоційний стан вірно, достовірно, правдиво. Тому він запросив іншого режисера, який йому допомагав, до речі, це голівудський режисер, який допомагав йому правильно входити в цей стан. Якби вдалося вам, Сталлоне, поспілкуватися, що би ви його спитали? Я би запитав, як він відчуває себе українцем або ні. Тому що його бабуся саме родом з Одеси. Так, так. Його бабуся родом з Одеси. Я би 100% запитав, чи він відчуває себе українцем, чи є в нього певний потяг побувати на Україні, побувати в Одесі. Тому що він дуже часто в своїх інтерв'ю згадував коріння, своє коріння з України також. Угу. Ви читали в його біографії, що він починав з порно саме і так став зіркою? На жаль, цих сцен не буде в цьому фільмі. Ось, я в курсі його шлях, так, наскільки він був важким, наскільки він був різнобарвним. Ось, якщо він себе знайшов в іншому напрямку кінематографу, мабуть, порноіндустрія втратила гарного актора. Ви захоплюєтеся ним як актором, так? Так, і легендарна особистість, і у якої є визнання у всьому світі. Ось, абсолютно проста людина, до речі, я коли спілкувався з людьми, запитував, як їм взагалі в реальному житті. Абсолютно проста людина, не любить оцих пафосу абсолютно. В його житті багато трагедій, нещодавно помер його син, 36-літній хлопець, так. І справді, що сталося? Там є якась певна історія, якої я не знаю, на жаль. Ось, і по словам його продюсера, він переносить оцю емоційну трагедію у зв'язку з втратою сина на героя свого фільму. Ага. Він сублімує оцю біль, оцю таку, знаєте, важку життєву таку трагедію на героя свого фільму. От, тому що в акторській майстерності дуже важливо уявити собі життєвий момент,
які пов'язані з близькими людьми, тому що всі наші глибинні емоції пов'язані з нашими рідними людьми. Так. Мама, батько, рідний брат, сестра, діти наші, наші кохані, з якими є певні емоційні труднощі. От головне звідти підняти ту емоцію і передати своєму персонажу. От тоді буде, це буде справжня емоція, тоді це буде та емоція, в яку ми повіримо, глядачі. От Сталлоне, наскільки я зрозумів, підняв оту емоцію, пов'язану з смертю свого сина, і передав своєму герою, своєму персонажу. І те, що я бачив на знімальному майданчику, напевно, це є от та емоція такої розпачі, такої втрати потужної, яку він передає своєму герою, своєму персонажу. Я знаю, що у Празі вам пощасливилося поспілкуватися з Майком Тайсоном, так? Так, я був на творчій зустрічі в Празі, це було нещодавно, десь кілька тижнів тому. Майк Тайсон на мене справив певне враження. Я не знаю, що з ним відбулося взагалі, але він емоційно дуже нестабільний. Нестабільний. Тобто він коли прийшов на зустріч, він був такий, знаєте, енергійний, він розповідав багато. А потім часом якось в нього енергія пропала взагалі, не стало ніякої енергії. Він обірвав свою зустріч, він навіть став зі стільця, почав хитатися, його відвели в іншу кімнату і почав виступати інший гість програми. Потім його привели знову в певний емоційний стан, він знову повернувся, але дуже він повільно розповідав про свої там досягнення, він дуже можливо, важко. Можливо, це травми даються все таки? Можливо, це пов'язано було з певними травмами. Так. Можливо, це було пов'язано з тим, що його і запитали про певні моменти з його особистого життя з дитинства. Були задані питання, як він відчуває себе в якості сироти, як його всиновили. До речі, його adopted mother, його прийомна мама, сама родом з Тернопільської області. Так, справді? Каміла, да. І вона сама родом з Тернопільської області. І дитиною з батьками і сестрами вона переїхала до Канади. Каміла Евальд. І ось Каміла Евальд, потім уже коли стала дорослою, вона переїхала з Канади до Нью-Йорка, де познайомилась з Тоні Девато, це тренер і приємний батько Тайсона. Так. І вони встановили Тайсона. Він прожив певний час в будинку Каміли Евальд. Вона вчила навіть його українською мовою. Є такі фотографії, де він в дитинстві стоїть такий маленький вишиванка така. Він в вишиванці, так, є такі фотографії, у мене є такі фотографії. Ось, і де він розповідає про своє дитинство. Він каже, Каміла вчила нас мити посуд, він цього не вмів цього робити. Де Каміла вчила певним словам української мови. Ось, і до певного віку вона вже покійна, до певного віку вона приймала участь в його особистому житті. Вона була проти його шлюбу з однією з його колишніх дружин, і це справдилося, вона обібрала до нитки. Ого. Так. І вона приймала дуже потужну участь в житті Тайсона. Тобто дві людини мають певні зв'язки з Україною, до речі. Так. І Майк Тайсон, і Сильвестр Сталлоне, до речі. Бачите, я назвала сьогоднішню нашу програму «Наші у світі», і так воно і виходить. Ми говоримо про людей, котрі мають українське коріння, справді. Так. Так. Бачите, у вас останній час такий багатий на цікаві зустрічі. Ну, це також надихає, це захоплює вас, напевно, в певній мірі з'являються нові ідеї, так? Ну, ви знаєте, люди мислять зовсім іншими категоріями, зовсім інші в них цінності, бачення світу, сприйняття людей, сприйняття подій. І дуже цікаво насправді з такими людьми поспілкуватися, хоча б трохи. Поспілкуватися з оточенням цих людей. Це також люди, які мислять глобально, у яких глобальні, не містечкові плани, а глобальні світові плани. Вони, попри те, що вони мають свої певні бізнес-проекти, у них є ще більш соціальні такі, знаєте, навантаження. Тобто дуже багато вони роблять для дітей, для суспільства. Роблять безкорисно, роблять з певним таким емоційним, з певною емоційною інвестицією. І це повчально. От мій син зі мною постійно на цих зустрічах буває присутній. Він вчиться багато чого. Я насправді сам вчусь багато чого для себе. Бо нового, цікавого, незвичного. Спілкування людське – це один з подарунків взагалі. Так, це правда. От, такої роботи.
Сергію, ми з вами ще не спілкувалися про легенду Карпат. Колись в першій передачі, коли ми мали з вами зустріч, ми говорили тільки про зйомки цього фільму. Успішно пройшла прем'єра, чи задоволені ви результатом? Ви знаєте, у нас був дуже великий такий тур світовий. З легендою ми побували в багатьох країнах, ми побували на багатьох цікавих сценах. Нью-Йорк, Лондон, Ванкувер, Канарські острови, ми побували в багатьох місцях. Сприйняття глядача в Україні і у світі відрізняється. Наприклад, в Україні, Західна Україна сприйняла фільм позитивно дуже. Східна Україна – негативно. Uh-huh. Їм не до душі і гуцульські історії. Uh-huh. Їм не до душі і гуцульські. Це об'єктивно. Ось, у мене були зустрічі з багатьма політиками, де запитували, що заважає суспільство, що заважає взагалі. Я свою точку зору доніс, я сказав, що ну, в українському суспільстві є певні такі ментальні протилежності. Наприклад, наприклад цього фільму, так? За кордоном фільм сприймають як екзотику. Угу. Дуже часто мене запитують, чи дійсно є такі гуцули, чи були вони, чи вони дійсно такі войовничі, чи ця історія має історичну базу. І там фільм сприймають зовсім по-іншому. У нас були повні зали, у нас дуже були гарні відгуки. Наприклад, на нью-йоркську прем'єру приходили сенатори американці. І фільм взагалі ми показували на 5-й авеню, це напроти резиденції Дональда Трампа. Ну, дивовижно, це була подія, так. Навіть для Нью-Йорка це була подія, я вам відверто скажу. Ось, і мене це не може надихати. Тобто приходили не тільки наші земляки, а приходили пересічні і американці, приходили пересічні британці. Тобто людям цікаво дізнатися про історію малих народів, вони так говорять. Нам цікаво спостерігати за історією малих народів. Тобто іноземці не люблять читати історію, вони люблять дивитися так, історію. Так. І цьому полягає інтерес до історичних фільмів. Вони люблять спостерігати за тим, що було колись. А якщо це побудовано на історичних фактах – перфект. 100%. У вас є потяг ще щось робити саме з історичного кіно? Так, у нас є вже готовий проєкт, який ми будемо подавати на конкурс до Держкіно, щоб отримати, можливо, отримати підтримку від Держкіно. Ось цей історичний фільм «З доби козацтва», «Гетьман Полубочко». Так, гетьман Полубочко, який свого часу відвіз потужні фінансові скарби до британського банку, він відвіз це до Ост-Індської торгової компанії, поклав там на відсотки. Ось потім Ост-Індська компанія вже стала Bank of England, банк Великої Британії. І на сьогоднішній день Bank of England нам заборгував дуже потужні суми коштів. Це історичний факт. Це правда, це 100% факт. Ви можете почитати в інтернеті дуже багато інформації. І Радянський Союз колись намагався ці кошти повернути. І незалежна Україна також робила спроби повернути ці кошти, але це невдало на сьогоднішній день взагалі відбувається. Ось і кошти насправді дуже великі. Якщо нам повернути, кожен громадянин України може отримати там до кілограма золота. Розумієте, які це потужні взагалі суми грошей. Ми намагаємося цю історію екранізувати, розхитати цю ситуацію. Можливо, нам вдасться якимось чином пробудити сили, які повернуть ці кошти назад на свою. Да? На свою дуже чизну. Цікавий факт, справді. Я знаю, що ви також маєте в Києві отримувати нагороду за легенду Карпат, так? Так. Вже невдовзі, 24 грудня. Що то має бути? Комітет з питань культури і духовності Верховної Ради України до нас звернулося з пропозицією відзначити найкращих діячів, найкращих членів творчої команди легенди Карпат. І ось 24 числа ми будемо присутні на нагородженні. Що це буде, я, на жаль, не можу сказати. 24-го ми дізнаємось. Угу. Але нам дуже приємно, що Верховна Рада в особі Комітету з питань культури і духовності відзначила нас, виділила нас. Ось, і наші хлопці і дівчата будуть присутні от на мероприємстві по нагородженню. Супер. 24-го ми будемо знати більш детально, що там буде взагалі. Сергію, ви кіно знімаєте за власні гроші і ще можете очікувати підтримку від держави, так?
Ну, насправді, перші фільми ми зняли абсолютно за свої кошти, у нас не було ніякої підтримки від держави. А другий проєкт, ми вже хочемо залучити і інвестиції від держави, тому на сьогоднішній це можливо. І держава декларує інвестиції в кінематограф, тому що кінематограф – це такий рупор певного такого патріотичного напрямку, це певна така, знаєте, система мотивації. Ось, і наскільки це вдасться, будемо знати після Нового року. Чи слідкуєте ви за тим, що роблять ваші, можна назвати їх конкурентами, теж люди, котрі в Україні знімають кіно, зокрема і Дзідзьо, чи дивитеся ви ці фільми? Я особисто знайомий з Михайлом Хомою, він абсолютно талановита людина, і він подобається як актор і взагалі як людина, персональ. Те, що він робить трошки в іншому напрямку, у нього такий більш гумористичний план, але його фільми користуються попитом. Я вам скажу, що на сьогоднішній день Україна ходить на українські фільми більш комедійного плану. Це пов'язано з тим, що у людей певні емоційні такі, знаєте, складнощі, і їм потрібно десь отримати, черпанути цю позитивну енергію. Ось кіно дає певну таку емоційну додаткову емоцію, да? Вони отримують позитивну емоцію від перегляду якоїсь комедії. На Заході навпаки, комедії там не користуються попитом, там більш користуються попитом фільми з історичними певними моментами, з історичними тематиками. От. І в цьому різниця між українським кінематографом і глядацьким, да, скажімо, попитом, і західним. Я знаю, що в Чернівцях відкрили кіношколу. Хто може там навчатися? Який набір? І чи є вже перші випускники? Випускників ще немає. На жаль, ми тільки зайшли в навчальний процес. Дуже багато талановитих дітей, дуже багато талановитих дорослих. У нас вікових обмежень немає. З 9 і до сивих волосся. Насправді, дуже цікаво. Хто викладає в цій школі? Дуже багато педагогів, практиків. Ми пішли по шляху канадської кіношколи, де викладають суто практики. Супер. Суто практики, які щось зробили, які щось зможуть свого власного досвіду показати, розповісти. І теоретиків ми не запрошуємо викладати, ми запрошуємо практиків, які своїм певним досвідом, своїм прикладом можуть показати, як робиться той чи інший процес. Ми запрошуємо всіх бажаючих приходити на майстер-класи, це цікаво, побути всередині знімального процесу, процесу перевтілення. Дуже багато цікавих історій, як можна людину перевтілити в того персонажа, який потрібно. Насправді всі ми надягаємо певні емоційні маски. Ось ви коли приходите додому, у вас одна емоційна маска. Коли ви на роботі – інша. З друзями, з батьками, з ворогами – у вас зовсім різні емоційні маски. І от залежно від того, як ця емоційна маска працює, наскільки вам вірять. Якщо вам вірять, у вас є успіх. Якщо вам не вірять, у вас немає успіху. Ось ми допомагаємо нашим студентам одягати певні маски правдиво, не фальшивити, бути справжнім. І формула успіху прийде. Такі корисні знання, які знадобляться в житті. Абсолютно, абсолютно. Ну, все життя – то є гра. То є акторська гра, наскільки ми цю акторську гру правдиво показуємо, наскільки ми віримо в неї зсередини, наскільки ти правдиво це переносиш, настільки це і працює або на тебе, або проти тебе. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю, кінорежисер, а також кінопродюсер Сергій Скубун був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.